тему політики продовжуємо у нашій розмовній студії. Нині скайпом спілкуємося із Павлом Клімкіном, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках, а також співзасновником Центру національної стійкості і розвитку. Пане Павло, вітаю вас. Добрий вечір всім, всіх вітаю, вітаю підсумки. Отже, перше питання, воно, мабуть, сьогодні найважливіше є і найбільше зачепило наших співвітчизників. Заява президента Сполучених Штатів Джо Байдена, заклик до американців, аби ті якнайшвидше залишали територію України. Скажіть, чи означає це, що все уже вирішено і з дня на день варто очікувати повномасштабного наступу? Ні, це означає, що Байден і Сполучені Штати підвищують ставки і кажуть Росії, що вони розуміють нагальність реакції і Заходу, і нашої. Ви пам'ятаєте, що відбувалося в Афганістані, і зараз до евакуації особливе ставлення. Іноді, як я спостерігаю у моїх американських друзів, дещо хворобливо, може і в хорошому сенсі. Але головне, що Байден хотів дати цей сигнал, він його дав саме зараз. Сполучені Штати розуміють, що Росія може діяти надзвичайно швидко. Ми бачимо, що військ навколо наших кордонів недостатньо для повномасштабного наземного наступу. Але якщо Путін вирішить, він може це зробити за декілька днів. І я також вважаю, що достатньо значна ймовірність російських провокацій, які можуть бути як на Донбасі, і ви бачите заяви керівників окупаційних адміністрацій, так і з інших напрямків. Стосовно нормандського формату, як ви вважаєте, чи доречно зараз його використовувати? Чи може він в тій ситуації, яка вже склалася, спрацювати саме тепер? Я скажу дещо зовсім парадоксальне. Використовувати доречно, але він не спрацює. Але тим не менше, продовження розмови, процес заради процесу, те, що нам не подобається, ми всі хочемо результату, ми всі дуже турбуємося, серце болить за тих українців, які там на окупованих територіях, задурені багато хто пропагандою. Але тим не менше, нормандський формат зараз – це, скоріше, похідна того, що відбувається між Сполученими Штатами і Росією. І ключові рішення будуть прийматися саме там. Зараз ми бачимо, як активно тривають переговори між Заходом та Москвою. Як ви гадаєте, якими будуть найближчі і найбільш імовірні кроки Володимира Путіна в такій ситуації? Я впевнений, що Путін буде тримати напругу навколо наших кордонів. Це йому потрібно для того, щоб переговори продовжувались. Він 100% буде піднімати ставки, і я вважаю, що дуже ймовірно, що він вдасться до провокації. Це може бути зараз, це може бути навесні, це може бути, до речі, восени. Оскільки наступний опалювальний сезон і наступне входження в зиму, як у нас, на жаль, це люблять називати, буде дуже складним за таких цін на енергоносії, як вони зараз. Нам потрібні мільярди на закупівлю газу, нам потрібні мільярди на закупівлю вугілля. Путін своєю напругою навколо наших кордонів тисне на курс гривні, тисне на наші цінні папери, а головне тисне на інвесторів. Я думаю, що ще декілька років західні інвестори, не всі, але багато з них будуть залякані. І вважаю, що нам потрібно зараз дуже жорстко, креативно, аргументовано, але дуже жорстко почати розмову про гарантії безпеки. Перше, політичне. І тут тільки зі Сполученими Штатами. І друге, Захід має дати гарантіям своїм інвесторам на випадок форс-мажору. Інакше Путін буде пити шампанське і казати, от як налякав всіх інвесторів, і українська економіка там шкутиль грає. І, звичайно, військова допомога. Про це всі говорять. Я думаю, що навіть не потрібно окремо згадувати. Потрібно якісне її покращення. По зброї, по логістиці. Все, щоб нашим воякам було достойно, якщо потрібно, якщо до того дійде, надавати опір російським окупаційним військам. Про Туреччину і президента Ердогана кілька тижнів тому заговорили про такий зовнішньополітичний напрямок, в якому Україні також варто шукати підтримки. Як ви гадаєте, зараз це актуально? Вважаю, що актуально. Я уж не знаю, де Ердоган підчепив корону. Сподіваюся, все ж таки не в Україні, оскільки це було у
день наступний після його візиту. Але Ердоган має політичну вагу. Дуже важливо, щоб ми там не наробили галасу і безладу, оскільки він хотів запросити представників Донецької і Луганської, щоб ми не створювали враження, що відбуваються якісь прямі контакти з ними. Це використає Путін одразу для того, щоб сказати: о, бачите, так це ж громадянська війна в Україні. Вони ж розмовляють один з одним, а ми тут взагалі ні до чого. Нема ніяких російських військ. І взагалі Росія тут начебто ледве не миротворець. От тут дуже потрібно тримати нашу позицію, тримати нашу лінію. Але скористатися послугами Ердогана варто. Зустрічатися з Путіним, Володимиром Зеленським варто тільки після погодження спільної стратегії з американцями. В першу чергу, це критично важливо для збереження нашої солідарності, і це критично важливо для того, щоб у нас була сильна позиція по відношенню до Путіна. А то Путін буде нас розводити по Донбасу, само собою, але також по енергоносіях буде впарювати свій газ за начебто якимись цінами і збільшувати нашу залежність від Росії. А ви знаєте, що у Путіна мета не Донбас. Йому мінські домовленості насправді як інструмент потрібні. Йому потрібно, щоб Україна, ми, потрапили знову в сферу російського впливу. Не просто так же от лунають ця фінляндізація. А ви ж пам'ятаєте, що це не тільки членство в ЄС та в НАТО. Що робилося в Фінляндії після Другої світової? Там всіх до в'язниці саджали. Була така цензура, не можна було згадувати про фінсько-радянську війну. Тобто тотальна зачистка всього українського почнеться, якщо ми будемо говорити про будь-які елементи фінляндізації. Оце, на це не ведемося в жодному разі. Дякую вам, пане Павло, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Спасибі вам. Дякую, успіхів. Радий бути з вами. Дякую, навзаєм. Всі бережіть собі, друзі. Друзі, нагадаю, спілкувалися скайпом із Павлом Клімкіном, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках.